Коротше, народ, всім добрий ранок. І в мене п'ять недобрий. Тут така ужасна звукоізоляція, щоб ви розуміли, в мене зараз 5 ранку. І я ще досі не заснула. Спочатку з 11 до 12. По-перше, хтось один раз бігав і чимось стукав ніби по кастрюлі ложкою. Через це не міг заснути Максим. Потім з одного боку тупо херачили діти зі всієї сили, стрибали по ліжку, дурачились. Я гримала в стіни, тому що це було неможливо. Це було хвилин 40. Це вже була майже 12 ночі. І тільки наступило 12, десь 15. Просто як ненормальний хропить мужик. Я зараз сижу мерзну на балконі. Бо я просто не можу це слухати. Ужасно незручні подушки, в які ти, якби нормально спати на подушці, але як меморі форм подушка йде. Коли ти майже, ти лежиш і голова твоя горизонтально з ліжком, а не коли ти лягаєш на подушку і ти сидиш. Я викинула нахрен всі подушки і спала без подушки. Як спала? Я лягала без подушки. Без мату тут не скажеш, що 5 ранку, а я не можу заснути через те, що хропить мужик. І так голосно, сука, хропить. Мені ж плакати хочеться, бо я так хочу спати, і це просто неможливо зупинити. Боже, як добре, що Андрій може спати під будь-що, і Максим теж виробився, взагалі ніхрена не чує. Це якийсь капець. Просто це якийсь капець. У мене зараз таке розстройство, розумієте? Я не готова була, що я за такі гроші отримую номер. Для мене буде хропіти сусід і буде така звукоізоляція. Коротше, я розстроєна трындець. Я розстроєна, бо я не виспана. Можна закрити очі на будь-які мінуси. Навіть на то скудне, ужасне, не скудне, мені навіть не так, не ужасне, а дуже скудно маленьке меню, де ти розумієш, що для тебе є максимум 6 страв, які ти можеш з'їсти. Щоб ви розуміли, гарнір, це в них кіноа з грибами, батат з пармезаном, я ще досі пам'ятаю, пюрешка, овочі гриль, все. І грецький салат, все, що ти можеш з'їсти. І прекрасно, подача страв, просто я не перегибаю палку. Мені пюрешку, Максим, пюрешку принесла просто в блюдечко, як я подаю вдома. Херак нахерачила, от тобі пюрешка. Овочі гриль просто виклали на тарілку, все. Ніякої присипки чорним кунжутом. Чи, можливо, десь кусочок м'яти, чи кусочок салати, чи мінімум ці чері. Я що, не їла в дорогих ресторанах. Я, звісно, зараз не вимахуюсь. Просто я кажу, що порівняно з іншими мінусами, де вони не допрацювали, де я прийшла записуватись на масаж в годині, коли ще мав працювати масаж, і на 2 поверхах спа. Нікого, ні людини, жодного персоналу. Я просто робила і так: ау, ку-ку, хтось є, я хочу записатись, ніякого прайсу, ніде нічого нема. Коротше, я ж не винна, що в мене сон такий. Чому це я маю бути винна, що в мене такий сон? Я не знаю, винен він, що він хропить. Принаймні, храп якось можна зупинити. Тут, я думаю, він теж не винен, що він хропить. Тут все винні ці хрінові, отакусінькі стіни.
Відчуття, що мене з гіпсокартону, тому що там ліжко, і я так розумію, збоку паралельно такий самий номер, і ліжко стоїть так само там, де і в нас. І просто за стіною, просто так, де моя голова, хтось хропить. Коротше, що я буду розказувати, да? Покажу вам. От, з балкону, вид, руки трясуться, бо холодно, трендець. Холодно, наша машинка стоїть. Що всі сплять. Такий вид, парковка. Там продовження десь спа має бути, не знаю, завтра дізнаюся, що тут, як тут. Наш балкон. Це я вчора чайок пила з Брауні. Після чого я так і не заснула. Трендець, блін. Всі ще сплять. Боже, ти справа. Я Максимка знімаю, він такий гарненький, спить так мило. Моя ти пташечка, моя зозулечка маленька. Я. І тебе знімаю, просто напроти світла не дуже. Добрий ранок. Ми проснулися. Ну як проснулися? Хтось спав всю ніч, а хтось тільки 2 години. Бо той дядько хропів, щоб ви розуміли, до 8:15. Так, я закриваю. Дитина встане, йому буде холодно. Бачиш, як гарно спить. Солдат. Тихо, не буди. Сам прокинь. Моя ти пташечка, такий великий. Такий великий хлопчик. Коротше, для чого це? В нас просто кімната, де нічого не світиться. Що ти робиш? Та видно. Та видно і звідси видно, що світиться. І отам теж кандюк світиться. Що світиться. І оце всю ніч світилось, і ото всю ніч світилось. І з коридору шпарини дверей світилось. Це був трындець. І оці подушки, і ковдри, все ненатуральне. Його вдавлюєш, а воно назад наповнюється. Коротше, який трындець. О, ми цю не пробували включати. О, давайте так гарніше. Мені вдалося поспати 2 години, все. Я знов, і це я просто перелягла от сюди, на цю частину ліжку, взяла оцю декоративну подушку в кінці кінців. Зверху накрилась ковдрою і ще подушку кинула на себе. І тільки так заснула. Андрій, ти на приколі? Дитина ще не встала. О, чули який звук? Я вам потім покажу, як вона скрипить, якщо повільно закривати. Дітьо мале. Давайте подивимося, що там на вулиці. Чи щось змінилось від 5-ї ранку? Да. Чуваки косять газон прикольним способом. Ага, це вони так переставляють. І зверху там чувак на шнурку тягне. Нічого не змінилося. Пташки літають. Тривоги нема. О, до речі, тут можна брати велики безкоштовно. От там стоять, де рецепція. І кататися. Всі щось роблять. Боже, от я зараз дивлюсь. Номера машин. І так, поїхали. В-І, А-І, К-А, К-Е, В-Х, А-А, А-Х, К-А, А-А. Це ті, що я побачила. І жодного ВС. А от ВС. Ой, БМВшка ВС. Це АА. Нема українців. О, що говорю, нема львів'ян. Номер. Трошки провітрився. Зараз включу дудьку.
Оцей пуф гарний, мені подобається. Я б такий вдома хотіла пуф. Моя зозулечко. Він так добре спить, тому що були мега супер затемнені штори. Так, дай згадаю. Ні, не то. Включаємо. Так, а як це? Я забула, як включити. Блін. А от отак, це значить включила. Ну добре, воно там включається. Отут. І херачить. Ну так. До речі, зараз 9 година. Може вже більше. Видно, блях. От. 9:08. Та що ж воно так не фокусується? Ну ви поняли, да? Я надіюсь, цей чувак цю ніч не буде ходити. Тому що це капець. Знаєте, яке я відео хотіла зняти? Я думала, як я відкриваю шторик, прокидається Максимчик. Я кожен ранок лягаю в нашу постіль, і ми його тіскаємо, цілуємо. В кінці відкрила штори, хренове освітлення, Андрій пішов в душ. Максим ще спить. При тому всьому, що якби ми були зараз вдома, то він б вже давно встав. А він проспав цілу ніч, як вбитий. Але він вчора не бавився, рахуйте. Ми і в флай-парк ходили. Потім це дорога сюди. Тут по території гуляли. Потім куча часу бавилися в цій дитячій кімнаті. Прийшли сюди, тут тусили. Все нове, йому дуже тут некомфортно. Він весь час намагався вибігти в двері. Нам двері прийшлося закривати, тому що він весь час їх відкривав, виходив в коридор і тікав до ліфту. Отак. У нас зараз по плану сніданок. Сніданок з 8 до 11. А потім треба дізнатися все-таки за спа-центр. Там басейни і сауни. Бо вчора я хотіла записатись ввечері на масаж, але коли я туди прийшла, 9:20, була пустота, нікого на рецепції нема, нікого ніде в масажних кабінетах, просто пустота. Хоча на головній рецепції готелю мені сказали, що вони працюють до 10-ї. Але за дитячу кімнату вони мені теж казали, що дитяча кімната працює до 10-ї. Ми були там до 10:30. От. Тому нам треба буде після сніданку піти, перепровірити, що куди як іти. Можна в номері тягати купальники, халати, і ти так от прям зразу. Да. Боже, я така невиспана. Просто як розбита, видно. А я ще з собою нічого не взяла, ніяку масочку, нічого, ніякий ролер. Я думала, поки висплюсь. Ну цей храп за стіною, це ад. Звукоізоляція на 2 з 10. Тут, знаєте, тут звукоізоляція між вулицею і номером краще, ніж між номером і іншими номерами і коридором. Отак. І в нас сьогодні в планах тусити в басейні. Потім, я думаю, я буду вкладати Максима, Андрій поїде, нагодує кота, купить йому підгузки для басейну, бо ми не купили. Забули. А я Максимка вкладу спати, і в мене в планах оцей скрип, це двері. Перекласти Максима в коляску і піти з ним на пляж. Тому що дуже маленьке меню, я вже говорила, скудне меню тут. А там зі сторони пляжу, кафешка, там є те, що ми їмо. Є картошечка, гречка, сирок, хлібчик. Бо тут ти в ресторані не замовиш собі канапку з сиром. Такого нема. Так само, як цукерки до кави, нема такого. Дуже дивно. Ну, кажу, меню дуже багато чого нема. Ніяких млинців з рибною підливкою, сирників, солених, сирників солодких. Але знаєте, чого мені здається, що цього нема?
Тому що готель свіженький, попит під час війни, напевно, не такий великий, бо ціни дуже високі. І вони, напевно, зробили дуже обмежене. Може, щоб не переводити продукти, чи щоб часто не відповідати: ой, вибачте, зараз цього немає. Ні? А чого ти думаєш? Знімай всі тачки, і це твої відповідь, це крошит. Не зрозуміла. Та всіх є гроші, і дохрена тут типу, Ну, при добре, грошах клієнтів, і є кого обслуговувати. Ну Тому, добре, ну до типу, прикладу, вони тут що більша частина номерів зайняті, тоді чого таке маленьке от меню? іменно, я ж не говорю. Вони щось туплять з тим моментом. Дуже Це не туплять. питання. Та то багато з Це чим не вони питання в грошах. туплять. Якщо у нас один з найдешевших номерів за 10 тисяч, дивись скільки тачок, а тут номери від 10 тисяч до 100 тисяч. Да, тут такі машини, капець. Хай би типу 100 машин по 50 тисяч. Ну да, і не на 1, 2, 3, 5 днів. Ну, 5 днів десь всі лишаються. Коротше, дуже ще недопрацьовано все, недопрацьована організація. Але давайте так, про мінуси і нюанси я хочу зазняти окреме відео. Я сяду і просто вам зазнімлю, які тут мінуси, які плюси. Зай, не світи трусами, ти так всіх відео в мене в трусах. Давай якось буде дітьо. Ми їсти йдемо. А він ще поки розбутлить. Ні, ну будь ти. Гладь по голівці, кажи, що ти його любиш. Блін, тато будуть дитини. Максим, вставай. Так, все, ладно, будемо збиратися. Максимко, добрий ранок. А де Максимко? Ку-ку! Моя зайка, Ку-ку! ти ховаєшся. Без своєї ковдрочки нікуди. Нікуди. Ой, Сося впала. Сося впала. Ай, брудну в рот. Та пофігу, вона щоб вона була біля мене. Так, на сніданок, ну, такий вибір. Можна вибрати. От я Максиму взяла блінчик. Давай мама дасть тобі. Давай мама блінчик дасть. Опа, роби кусь. Кусь. Давай, мама тобі підірве. На, Максим, сиди, сиди, сиди. На, стій. Максим, ми маємо поїсти. Маємо поїсти. На помідорку. Помідорка. На що ти викинув помідорку? Коротше, взяли йому хлібчик, масло, помідорки, сирок. Так, дуже багато людей. Максим відмовляється їсти. Я нам з Андрієм взяла масло, сир, шпинат, огурчики, помідорчики, оливки і вялені томати. Андрій ще піде, потім візьме круасан і може ми ще щось гаряче виберемо. Рослинного молока нема, соєвого нема, тому будемо просто каву пити. Так, у мене на сніданок був один смузі і круасан з сиром, вяленими томатами і шпинатом. Це все Андрій набрав. Ну, з цього я зелень з'їм. Коротше, надіюсь. Не буде так, що Андрій завжди трохи понабирає, потім скаже, що він наївся і все, куча лежиться. Максимчик все відмовляється їсти, дали йому яблучко. Так, хочу вам зазняти, що є. Різні сухофрукти. Далі це до молока, мюслі. Мед, нутелла, варенячко. Дуже смачні вялені томати, огірки, салати. Сир кисломолочний. Я не все буду озвучувати, тут все, в общем, видно. Багато рибки, сирів, м'яска. Та. Дитини голодні очі, не віддає персик татові, а тато хоче йому порізати по кусочкам. Дивіться, як їсть. Ладно, йду знімати продовження. Мені долили безлактозне молоко. Поїхали далі. Масло, хлібчик, круасани, булочки з родзинками. Солодке, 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 щось як мармелад подібне. Фрукти, тарілка з ягодами. Це, боже, червоне, забула, як називається, грейпфрут.
ананас, ківі. І воно так все розташовано, що можна ще з другого боку заходити. І тут якби теж вибирати. От і тут салатики, та саме що з того боку. Ага, тут ще каперси, гострий перчик, лайм. Це не знаю, що це таке. Давайте будемо читати. Гірчиця, песто, хрін, лимонний соус. Це прикольно. Тут омлет роблять. Так, і тут м'ясне, то що ми не їмо, але я покажу. Я навіть не знаю в більшості, як це все називається. Всякі сосиски, рибка. Напевно, це рибка, зараз подивлюся. Тут кетчуп, гірчиця, рис, кускус і бобові. О, як гарно. Прикольно. Далі яйця в солі, яєшня і таке, знаєте, як омлетик. М'яско тушене і овочі гриль. Ну, не закривайте, дякую. Це щось подібне на вівсянку, млинці. Окей. І тут омлет печений, ну, принаймні так виглядає. Ага, сирна запіканка. Виглядає як печений омлет. Отак. Ну і тут є місце, де можна зробити каву. Ось тут каву роблять собі. І також можна підійти от сюди. І тут можуть зробити експресо, капучино і так далі. Так, Андрія не бачу. Пусто. Дитини не бачу. Тата не бачу. Телефон лишився. Значить, десь Андрій побіг. Максим, точніше. А Андрій за ним побіг. Все. Піду зараз ще візьму собі круасанчик. І, в общем, буду їсти. Я себе, в принципі, комфортно почуваю так знімати. Але бачу, що декому не комфортно, тому я так, знаєте, обходжу. Пробуємо каву. Дуже смачно. Досить, до речі, заповнений зал, багато людей, але ми пішли котра година? 10 година. До кінця сніданку годину. Наша надто капіталізна дитина є щось таке. Знімлю відео, як ти наївся. Так наївся, що відкинувся. Так і прокоментую. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.